Ну і зараз до нашого ефіру долучається Олександр Овчаров, дипломат, радник, посланець посольства України в Ісламській Республіці Іран з 2010 по 2014 роки. Я вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Вашингтон Пост із посиланням на високопосадовців США оприлюднила нещодавно інформацію, що Іран може передати Росії балістичні ракети. Українське видання Defense Express зауважує, що українські ракети, іранські ці ракети значно небезпечніші за російські. Що зараз можуть зробити дипломати, західні лідери, щоб не допустити атак по Україні оцими іранськими ракетами? Ну, я хочу сказати, якщо коротко, сумнівів в фаховому рівні експертів Defense Express в мене, звичайно, немає. І навіть без глибокого аналізу відкритих тактико-технічних даних стає зрозумілим, що названі ракети пройшли модернізацію майже за 20 років. І, звичайно, вони, певно, кращі застарілих радянських ракет, що зараз використовує Росія. Предметом перемовин, також, як стверджують теж західні ЗМІ, є і інші зразки або моделі цих ракет. Зокрема, Шахаб-2 – це копія радянської Р-13, відомий за класифікацією НАТО СКАД. Шахаб-3 – це копія китайської ДФ-21. Ну, а відома крилата ракета «Сумар» це є не чим іншим, ніж копією російської Х-55. І тут я хочу сказати, що на дипломатичному рівні, звичайно, можна серйозно вплинути на цей процес різними шляхами. Шляхами залякування реального або міфічного, загроз, або шляхом перемоги. І дії Ірану, на мою думку, більше схожі на блеф з дуже високими ставками. Час, якого правда Омбаль покаже, є таке іранське прислів'я. Чим частіший предмет, тим легше помічаються на ньому плями. Тобто все таємне рано чи пізно стає явним. І в цьому контексті західні лідери мають бути послідовними в своїх рішеннях. Треба бути готовим до жорстких заходів на попередження, конкретні контрдії, санкції на двосторонньому і на міжнародному рівні, в тому числі проти тих компаній, які допомагали Ірану обходити санкції. Або звідки ж взялись у них ті ракети і дрони. Ну і визнання нарешті Росії країною-терористом має теж стати дієвим засобом на цьому шляху. Скажіть, от дрони, ці шахеди, вони майже щодня руйнують нашу інфраструктуру, але Тегеран, попри мішок доказів, як висловився Дмитро Кулеба, вперто називає всі претензії України недружніми діями і відмовляється зізнаватися. На вашу думку, чи не дивна така поведінка? Чому Іран продовжує заперечувати очевидне просто? Поведінка дивна. Але тільки в частині стратегічних цілей Тегерана та справжніх причин, які спонукають вище керівництво Ісламської Республіки на вкрай невигідні для себе дії. Для експертів тактика їхня, дипломатична або політична, досить передбачувана. Це ігнорування очевидного, відверта брехня, маніпулювання фактами. Сильно це відрізняється від кремлівських можновладців. До речі, згідно з канонами ісламу, брехня не дозволена мусульманові за жодних обставин, навіть якщо йдеться про дрібниці, на які зазвичай не звертається увага. Одним із підтверджень можу навести суру Аль-Калям із 68-го аяту, це з священного Корану. Тому не слухайся тих, хто підмінює істину брехні. Full stop. В цьому контексті, які мають бути, ну, вбачаються доцільними наші дії? Це в першу чергу жорстка і рішуча позиція. В Ірані поважають лише силу. Ну, йдеться, звичайно, про вміння тримати удар, діяти у відповідь рішуче, не тільки військові. Я аплодую нинішньому керівництву Міністерства закордонних справ
за дійсно за рішучу позицію, за відхід від так званої хуторянської політики, за вміння приймати рішення, які ґрунтуються виключно на наших національних інтересах. Зараз треба застосовувати весь арсенал дипломатичних засобів на міжнародному і двосторонньому рівні, включаючи нетрадиційні заходи, навіть в дрібницях. Наприклад, можна нарешті розібратися, яким чином Іран орендує в Україні будівлю посольства у держави, а Україна має смикатись по приватних власниках. От. В цьому контексті ми можемо апелювати до принципу взаємності, який дуже полюбляє від іранці разом із посиланнями на Віденську конвенцію. Що стосується можливого розриву дипломатичних відносин, сам цей факт – це вже дуже серйозний крок і чіткий сигнал. Ймовірно, і така позиція може допомогти, але якщо не заганяти Іран в глухий кут, залишивши йому можливість змінити позицію, зберегти обличчя. Треба застосовувати і кулуарну дипломатію, але виключно на наших умовах, студія. А в Росії не афішують теж іранські поставки. На вашу думку, який сенс Путіну приховувати військову підтримку з боку Ірану? Мені здається, що не афішують, насамперед, щоб зберегти інтригу, напевно. Зараз весь світ ламає голову, що коїться в Ірані, де тут сенс. Не афішують, певно, щоб не демонструвати слабкість. Щоб іранське питання не стало нарешті тою хворостиною, яка зламала хребет верблюду. За часів моєї роботи в Ірані, насамперед, в той час, коли Росія блокувала застосування санкцій міжнародних проти Ірану на рівні Ради безпеки ООН, іранські колеги пояснювали, але в приватних розмовах, приблизно таким чином. Ми чудово знаємо, що Іран є розмінною козирною картою в російсько-американських відносинах. Рано чи пізно вони, мається на увазі росіяни, нас здадуть. Питання лише за яку ціну. До того ж, ймовірно, що Росія хоче приховати факт надання допомоги Ірану в обході санкцій, можливо, експорті ракетних або навіть ядерних технологій на заміну зараз постачання зброї з Ірану. Студія. Вчора до європейських санкцій проти Ірану приєдналася також ще й Велика Британія. На вашу думку, чому Іран все одно продовжує гнути свою лінію? Що такого, можливо, він отримує від співпраці з Москвою, що ладен іти навіть майже проти всього світу? Від співпраці з Москвою я впевнений, що Іран більше втрачає, ніж отримує. Хоча що він втрачає? Вже і так втрачену довіру. Відрізає собі шляхи до нормалізації стосунків з західними партнерами, від яких великою мірою залежить подальший економічний розвиток цієї потужної країни. В чому тут ціна? Можливо, є припущення, що опрацьовується створення цієї так званої вісі Москва, Тегеран, Пекін. Можливо, передача ядерних технологій. А можливо, і внутрішні причини. Зараз Іран знаходиться на грані соціальних вибухів, поширюються протести, маніфестації. І не виключено, що внутрішня боротьба, при всьому тому, що верховний лідер через стан здоров'я, вік, можливо, інших причин, втрачає контроль за ситуацією. Для того, щоб відволікти увагу від внутрішніх проблем, не виключено, що Іран радикалізує свою зовнішньополітичну позицію. Студія. Пане Олександре, я вам дякую за цю інформацію і за ваш час. Це був Олександр Овчаров, дипломат, радник, посланець посольства України в Ісламській Республіці Іран з 2010 по 2014 роки.